ділимося сьогодні приємними новинами, корисною інформацією. Бачите, позаду мене установка для заправки наших автомобілів, придбана для нашого комунального підприємства «Комунгосп». Ми планували її давно. Ми знаємо, що оптовий тариф на паливо є набагато нижчий за роздрібний. Реалізація палива або заправка наших машин буде коштувати зараз набагато дешевше. Десь приблизно там від 4 гривень економії на одному літрі. Це суттєва економія, це суттєва допомога для нашого комунального підприємства, це суттєва допомога для нашого бюджету, який і так непростий. Дана економія допоможе як самому підприємству, кошти можна буде направити на розвиток, на придбання техніки, на виконання робіт, а також ми зможемо більше допомогти нашим Збройним силам, нашим хлопцям, нашим дівчатам, які захищають Україну. Дякую всім причетним, хто займався організацією, доставкою, виробництвом, депутатам, які прийняли відповідне рішення, підтримали наші ініціативи. Це суттєвий крок вперед.